Здорово, отець. Приходять до нас тут люди, намагаються нас якось образити. А ми не ображаємося. А чого образили? Я не знаю, кому ви тут відповіли про філіацію? Філіацію? Ну, людині, яка спитала, скільки нам платить Офіс Президента, і я написав, що дуже багато, і що нам навіть вистачить платити їй за оральний секс. А, так? Так. Нормально. Ну, а так, що, не, що, ти, що не тільки їй. То я ж чесно, я чесно відповідаю. А на що їй платити? Хіба... Тому що кожен труд повинен бути оплачений. Ні, я розумію. Хіба дружина цієї людини не приносить гроші додому? О, слухайте, давайте про те, що...